24 березня під проводом архієпископа Мячеслава Мокшицького у митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії римокатолики Львова розпочали Великий тиждень. Святій месі вербної неділі, яка відзначається за тиждень до Великодня, передувала молитва та освячення вербних галузок перед храмом біля пам'ятної таблиці святому Йоанну Павлу II. А до храму віряни традиційно вступили урочистою процесією, яка спершу пройшла вулицями міста довкола базиліки, символізуючи тріумфальний в'їзд Ісуса до Єрусалима. У літургії слова лектори, священники та семінаристи читали Євангеліє страждань Господніх, а завершилася свята меса адорацією присвятих дарів та богослужінням гірких жалів, яке у Львівській архідіецезії належить до традиційних покутних практик Великого посту. Наслідуючи рзеше, які урочище вітали Пана Єзуса, ідьми в покою. Ісус Христос, маючи Божу природу, не вважав собі за здобич бути рівним Богу, але понизив себе самого, образ слуги прийнявши, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Męka naszego Pana Jezusa Chrystusa według świętego Marka. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, hosanna na wysokości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. Za was będzie wydany. Swoim uczniom mówiąc, bierzcie i pijcie z niego wszyscy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Ciało Chrystusa.